диплом вручається тільки при свідках. Аналогія, як шлюб, не можна зареєструвати без свідків, так і тут. Тільки особисто, не можна передати так, до рівня. Диплом вручається обов'язково під прапором корпоративним, прапором академії. Головний наш прапор, основний. Він має кольори, три кольори. Білий, блакитний, жовтий. Біла частина – це чисто наша, це символ науки, чистоти, ну і національна символіка. На ньому зображення герба академії, це розкрита книга. Розкрита книга, посередині квітка лотос. Ми обрали квітку лотос, не перші, на семи гербах. На гербах семи країн світу, азіатських в основному, присутня ця квітка. Це символ саме от, розуму, знань, чистоти, культури, ну, те, що відноситься до науки, до освіти. Ну і національна символіка, він нагадує тризуб. Цей знак ми, хто бажає, вручаємо золотий значок з брильянтом невеличким. Ми робимо тільки золото або і срібло, не по золото, а членські значки, ну, ми їх замовляємо під кожну особисто окремо. Диплом також вручається перед портретом, повинен бути присутній Платон, так, древній філософ, який створив першу в світі наукову школу, яку після його смерті, а це було 500 років до нашої ери, назвали академією на честь Бога мудрості Академа. І, ну, дві версії, ну, Бог мудрості Академ, і міфічний герой Афін також був Академ. Ну, і сад цей, зараз це Афіни, і сад так називається академічний на сьогодні. І ми там плануємо проводити заходи деякі, це пізніше розповім вже. Це якби святе місце для нас, ми вважаємо, тому у нас на наших символах, нагородах присутній Платон як творець першої наукової школи, назва академії прийшла фактично від нього. Правда, при ньому цього слова не було ще. Після вручення диплому на честь особистості, сьогодні на вашу честь і на вашу честь, Оля, прозвучить гімн Української академії наук. Гімн написаний слова і музика членами академії. Тоді ж академія називалась Українська академія наук національного прогресу. Гімн виконує 187 виконавців. Це оркестр, Харківський симфонічний оркестр і оркестр оперного Харківського театру, Харківської філармонії, ну і солісти. Ну, на цьому, після того, де прозвучить гімн, посвячення завершується. Ця процедура освячена двома патріархами і російської, і київської церкви. Так, щоб не було у нас права вибору, я вважаю тут. Але Філарет, зокрема, на той час сказав, що всі церковні закони, їх називають канони, вони святі, то чому? Тому що якщо вони ніколи не порушуються, то вони самі себе освячують. Я вам чесно признаюсь, жодного разу не було у нас випадку, щоб ми порушили цю процедуру. Було багато просьб, коли закордовані члени, ну ми не можемо приїхати, не можемо, ну що ми. Як Мобілівська премія вручається тільки особисто, і не можуть бути інших випадків, так? Так, і Панченко Ольга Вікторівна. З перших днів роботи нашої в Одесі теж ми і бачили, і відчували цю роботу. І дуже цікаво, що не так багато у нас фахівців, які працюють ще в сфері захисту інтелектуальної власності, що видали, бо як юрист, і ще і оцей напрямок. Ось дуже цікаво. І хотілося б, щоб в цьому у нас плані теж були нові якісь
нотки появилися, і лінія продовжилася цього вашого напрямку. Ну, а так, як запис прав взагалі, то це теж тема, яка у нас, і особливо ми б знову виділили екологічне право, що тут от порушуються права наші, як громадян, і в Одесі в першу чергу, бо клімат і все інше. Тобто дуже цікаві є речі, які могли вам допомогти в спілкуванні. Весь пакет документів готовий, ось попрацювали теж уважно. Ось, ну, підпис, всі якби все зібрано, справа всі не перевіряли. Ось, тобто абсолютно нормально. Є пропозиція теж ось рекомендувати, як молодого ну, жителя. Вона мене покоріла в Одесі, тому я підтримую. Вона і продовжує покоряти, так? Я мав на увазі не зовнішній вигляд, це само собою, на що всі покоряє, а її діяльність, коли я послухав виступ. У мене є до неї декілька питань. Перше, мене зацікавило те, що вона займається антипропагандою проти антирелігійний, як воно називається? Протидія релігійна. А що у вас там за організація є в Одесі? Ви які входите в організацію чи ні по цій тематиці? Що стосується цієї тематики, то в нас на даний момент часу організована взаємодія із і провідними українськими вченими, такими як Людмила Олександрівна Філіпович, Бобчевська Ірина Вікторівна, і з іноземними вченими, такими як професор Масімо Інтравіні, який є соціологом релігій, і в тому числі і Вільям Оферте. Тобто в нас є, ну, скажімо так, деякий конгломерат адвокатів та вчених у отраслі релігієзнавства та соціології релігій. І, в принципі, на даний момент часу є навіть деякі вже спільні плоди нашої праці. По-перше, це книги. Тобто ми під керівництвом професора Масімо Інтравіні, за його лекціями, ми склали такий підручник з історії світового релігійного екстремізму. Тобто він взагалі є унікальним. Тобто такої праці взагалі немає. З однієї сторони, це праця і історична, з іншої сторони, вона і юридична. І вона ще історично-юридична, тому що в ній описані ті судові процеси, які були там 50 років тому, 30 років тому, і які є на даний момент часу основоположними у цій отраслі. Тому це перша, скажімо так, частина діяльності спільна. А друга частина спільної діяльності, безумовно, це доповіді наших адвокатів і в тому числі на міжнародних конференціях, де ми в тому числі і спілкувалися щодо цих питань, вирабатували певні методики боротьби із релігійним екстремізмом. І в нас є досягнення, це досягнення Олега Вікторовича, який також займається, допомагає нам в цій отраслі. Тобто є навіть методика, яка була створена Олегом Вікторовичем, протидії у цій сфері. Тобто протидії порушенню прав на свободу совісті та віросповідання. І більш того, ми вважаємо, що такий напрямок, він, знаєте, є, на жаль, перспективним для України і буде перспективним найближчим часом. Чому? Тому що, на жаль, наші сусіди, ми це можемо бачити, це Росія, на жаль, в них зараз це так. Тобто там ці права порушуються, ми знаємо дуже багато, скажімо так, порушень прав особи на свободу віросповідання. І, тобто є таке, і воно, в принципі, йде на територію України. Тому, може, там рік, два, і ми все одно, і наші науковці, і наші адвокати, і наші суди, ми вже будемо безпосередньо стикатися із цими питаннями. Розумію. Я при українській духовній семінарії створений інститут от такого напрямку. Я дуже добре знаю ректора цього інституту. Це науково-дослідне їх там. То я дам вам, я йду десь, телефон у мене є, то при нагоді ви можете йому перезвонити. Я скажу, що є в Одесі от така вже група організована, да, яка цим займається. Йому буде приємно, що Одеса включилася в цей
бо він тільки організувався, він шукає контакти і, так сказати, об'ємність роботи по всій країні. Хочу відзначити, сьогодні ще одне таке знакове, воно виходить, бо День ООН, а якраз пані Оля професійно представляла Україну на двох великих заходах в Римі і в Варшаві, де одне з питань було якраз про екстремізм, а там доповідь була в ОБСЄ. От, тобто це говорить про уже якби, і далі планується ж повторення цих, воно в перспективі, тобто це йде вже не дубляж, а нарощування потенціалу. Тому і знову, в даному випадку, пан Олексій приймає участь в експедиціях, і в нього є зараз завдання опису цього закордонних. У пані Олі чудово виходить презентувати тепер уже Українську академію наук за кордонами на вищих отаких щаблях. Вже вона на наш погляд, це якраз буде значний такий теж перспективний крок. Завершили обговорення, узгодили. Каверзних запитань немає. Ну тоді дозвольте мені. Олексій, Ольга, Вікторівна. Повністю є пакет. Тобто молодці, попрацювали з цим. Ось, ну і приємно, що ми якраз десь тижні два тому спілкувалися з Олексієм теж, зустрічались тут в Києві і проговорили, бо головне все-таки це та робота, яка буде проводитися ним особисто для Української академії наук. У зв'язку з цим, оскільки він зараз активно займається кінематографією, документалістикою і так, бо там участь йде. Ось дуже цікаві роботи, пов'язані з фотографічним товариством. Воно вже складено, і він член президії, керує, керівник цього товариства. І воно вже почало роботу. Фотографічне товариство в місті Одеса. Цього досвіду в Україні ще взагалі не було. Це вже продовження. І наступних от вже 4 буде товариства. Так? Так? Правильно, Костянтин? Зараз вже. Ми говорили про 6, з них 3 вже відроджені. Ось, оце головне. 29-го четвертого. Так, я дивлюся, що Миколаїв вже у нас. Ось, Віталій пройшов навчання і по класу живопис. Ось, і якраз цікавиться великими такими цікавими розробками, в тому числі, дуже цікаво у пана Олексія графіка. Ось це мені особисто подобається. Стиль, як подає подача. Ну і він може виступати ще як мистецтвознавець, бо достатньо гарно володіє цією темою. Ось. Тому в даному випадку, на мій погляд, це якраз нове гарне придбання для академії і для одеського відділення всередку нашого. Ось. Ну, питання. Задавайте питання. Олексій, твої плани, розкажи, щоб Олексій Федорович почув. Так. Можна? Так. Але вивчає українську мову. Це мені просто складніше, я нічого знаком. Во-первых, кінематограф, документалістика. Тобто то, з чим то зараз, то, що потрібно розвивати, во-первых, в Україні, во-вторых, піднімати це на мировий рівень, то, що как бы. І це напрямую зв'язано конкретно з наукою, тому що для того, щоб популяризувати науку. Так или иначе, то есть сейчас один из главных инструментов – это, собственно, кинематограф. Искусство, то есть изобразительное искусство, фотография нужно выводить тоже на мировой уровень. То есть все эти и венецианские, и флорентийские, биеннале вывозить туда выставки наших художников, наших фотографов, показывать все это, показывать научную сторону, то есть у нас же Одесское фотографическое общество, оно научное, то есть и оно одно из самых старейших, по сути, в Украине, в мире, то есть одно из самых первых в Одессе, то есть дагеротип был изобретен, то есть первая фотография в 1839, в 1041 уже в Одессе было Одесское фотографическое общество. Да. То есть и это мы будем продвигать вперед, то есть по всему миру. Да. Крім того, Олексій Федорович. Я просто попутно, это интересно. А вот как вы считаете, уже, так сказать, ушла эра
классического фото? На цифровую все перейдем или нет? Нет. Еще вот будет... Я как раз вот специализируюсь именно в этой плоскости. То есть сейчас аналоговая фотография возвращается. То есть сейчас как некий ренессанс. То есть с каждым месяцем восстанавливаются пленки. Восстанавливаются сейчас, начинают производить пленочные камеры. Мировой восстанавливает журналы, вот последние наши. Меня интересует техника. Если вся техника нету продажи, ни материалов, ни техники. Есть? Есть, есть. Но они занялись и присылают себе на психотерапию, что трогают. Да, кстати, если проявляем, мы лично, мы проявляем Киев. Да, то есть... да, Киев здесь активно. А фотоаппарат пока что из производителей, вот из 30-миллиметровых, ну из стандартных, Лейка и Ника. Крупный формат, есть Ленхов, есть вот несколько фирм, и сейчас новые появляются, все новые. Восстанавливают коды, восстанавливают старые, которые они закрыли, производство пленок, и восстанавливают еще, ну, то есть... Чем это объясняется? А вот надоело всем. Дело в том, что цифровая фотография, она вот... пределы. То есть все, уже дальше некуда. Они сейчас уже выдумывают маркетинговые всяческие ходы, и дальше уже вот некуда. Там они только двигаются вот мегапиксели. А кому они нужны? Там единицам. По сути, там 60 мегапикселей оно нужно, чтобы на небоскреб женщину повесить рекламную какую-нибудь. А так в творческом, в каком-то репортажном это все не нужно. И все больше и больше именно аналоговая фотография, и сейчас это некое течение по всему миру. И вот я как раз возглавляю вот, в Украине одно из, по сути, крупнейших как бы компаний, которая вот в СНГ сейчас есть, одно в Москве, крупное, и одно в Пластлинке. Ну, они уже существуют 5 лет, а нам вот только вот. Просьба, задание, не просьба, задание первое. Вы подготовьте статью для нашего журнала «Наука, техника, мир». Вот если будущее, ну, состояние цифровое, аналоговое, химическое, вот состояние дел, перспектива, вот это, можете подготовить иллюстрацию какие-нибудь, историю дать, вот, и в том числе и за фотографическое общество. Ну, объем должен быть не больше 6 страниц. Чи цікаво, ми вже про це говорили. Да? Да. Вже завдання отримали. Ну, оно интересно будет. И, как бы, потому что сейчас все считают, что все уже только цифровые. Можу вас привітати вже як членів академії. Пройшли процедуру зв'язку. Мої вам вітання. Я забув сказати свої доповіді. Нас духовним покровителем ми обрали святого Миколу Чудотворця, тому що всі творчі люди – це чудотворці, і він нас захищає. Окей, от там іконка, тому диплом вичається обов'язково про сутності, і вони Миколи Чудотворця.